Ці пиріжки з м'ясом точно всі здивують. Беремо 200 грам борошна, просіюємо, солимо, додаємо 65 грам масла кімнатної температури, заливаємо 100 грам кипятка і перемішуємо. Замішуємо тісто. Якщо потрібно, досипаємо ще муки. Воно повинно не липнути до рук і бути дуже м'яким. Ставимо в холодильник на 30 хвилин і робимо начинку. Беремо цибульку, нарізаємо кубиками, додаємо фарш, відправляємо протушитись на сковорідку. Витягуємо наше тісто, підсипаємо мукою і розкатуємо. Хто вміє формувати зразу колечко, формуєте ковбаскою, потім розрізаєте. Я витискаю колечками. Далі викладаємо начинку, як показано на відео, такими конусами. Ставимо в духовку на 200 градусів на 30 хвилин. І це неймовірно смачно. Рекомендую спробувати. Всім смачного!